Вітаю усіх, хто нас дивиться. Час новин. У студії працює Марія Котенко. Сьогодні о 16-й годині на позачерговому засіданні Верховної Ради будуть розглядати, чи вводитимуть воєнний стан в Україні через збройну агресію Росії в Керченській протоці. Таке рішення прийняли на засіданні Ради національної безпеки й оборони України, яке відбулося сьогодні о півночі. Що означає воєнний стан у сюжеті? Що таке воєнний стан в Україні, визначає закон про правовий режим воєнного стану. Ухвалено його в червні 2000-го за президентства Леоніда Кучми зі змінами у 2015-му. Запроваджують цей правовий режим у разі військового вторгнення або загрози нападу на Україну. Запровадження режиму воєнного часу передбачає наділення військових підрозділів держави надзвичайними повноваженнями. На життя громадян це впливає так. Може бути запроваджено комендантську годину, як у всій державі, так і в окремих регіонах. Тобто для переміщення людям будуть потрібні документи, у деяких випадках спеціальні перепустки. Працездатні громадяни за необхідності мають працювати на потреби армії чи мобілізуватися до війська, а також віддати військовим своє майно у тимчасове користування під розписку або ж і зовсім. Натомість власник може вимагати у держави компенсації. Крім того, військовики отримують право вилучати техніку, якщо її використання суперечить умовам воєнного стану. Діяльність політичних партій чи громадських організацій заборонено, якщо, на думку військових, вона може шкодити суверенітету держави. Під заборону потрапляють акції, мітинги і волевиявлення, зокрема референдуми та вибори на всіх рівнях, як от президентські, парламентські, парламентські та місцеві. Військовики контролюють роботу поліграфічних підприємств, видавництв та телерадіокомпаній. Хто контролюватиме, які саме військові підрозділи? Це Генштаб Збройних сил України, яким на час надзвичайної ситуації керує президент України і секретар РНБО, командувачі сухопутних військ, військового флоту і повітряних сил, а також об'єднане оперативне командування, командири полків і дивізій, піхоти, артилерії, авіації тощо. Щоб військовий стан почав діяти, Рада нацбезпеки і оборони подає пропозицію президенту, його адміністрація готує відповідний указ, президент його підписує, парламент голосує. Необхідно щонайменше 226 голосів «за». Введення режиму воєнного часу не передбачає виконання усіх цих пунктів. Зокрема, вчора опівночі президент Петро Порошенко розповів, плани ввести військовий стан в Україні не передбачають оголошення війни та негайної мобілізації. Воєнний стан не означає оголошення війни. Україна ні з ким не планує воювати. Він запроваджується виключно для оборони, захисту української землі, нашої території, територіальної цілісності, суверенітету. Воєнний стан не означає нашої відмови від політико-дипломатичного врегулювання звільнення української території. Ми маємо намір продовжити дотримуватися всіх міжнародних зобов'язань, включно з Мінськими угодами. Чи введуть нині воєнний стан в Україні, вирішить парламент. Голосуватиме сьогодні о 16:00. Інна Мельник, новини на Першому. Зазначу, учора у Керченській протоці російські силовики близько 14-ї години захопили три українські судна. Броньовані артилерійські катери «Бердянськ», «Нікополь» та буксир «Яникапу». Російська сторона відкривала вогонь. Шість українських силовиків зазнали поранень. Про це розповів начальник Генштабу Віктор Муженко. Хронологія подій далі від нашого київського колеги із ЮА. Перший – Олексія Гомона. Ці кадри зняті вчора. На них російський катер «Дон» та ранить український буксир «Яникапу». За словами командувача військово-морських сил України Ігоря Воронченка, корабельно-катерна група в неділю вранці здійснювала плановий перехід із Одеси до пунктів базування в Маріуполі та Бердянську. Було два тарана здійснено, в результаті чого був пошкоджений двигун і леєрні утримання по борту корабля. І було приблизно 15-16 навалів, тобто корпусом корабля об борт. За словами Воронченка, Україна попередила російських прикордонників про перехід. Міністр закордонних справ Павло Клімкін заявив, відповідно до міжнародних документів, Україна мала право переходити через Керченську протоку. Історично Азовське море та Керченська протока – внутрішні води України та Росії. Так визначено угодою 2003 року. Підконтрольне ж окупантам. Прикордонне управління анексованого Криму поширило заяву. Українські кораблі зупинили, бо ті порушили держкордон Росії. Близько 14-ї російські кораблі заблокували і обстріляли українські судна. Били на ураження. Про це звітував начальник Генштабу Збройних сил Віктор Муженко під час екстреного засідання Ради з нацбезпеки і оборони. Олексій Гомон, новини на Першому.
Одразу після цього випуску новин дивіться марафон щодо захоплення українських кораблів в Азовському морі. Далі протягом дня у прямому ефірі без перерви на рекламу у студії Суспільного політологи, колишні військові та посадовці говоритимуть про наслідки атаки для України та її значення у міжнародному контексті. О 16-й годині дивіться новини на всіх телеканалах Суспільного з позачергового засідання Верховної Ради, на якому депутати мають розглянути питання запровадження воєнного стану в Україні. Слухайте про це на українському радіо та читайте на сторінках у Фейсбуці. Сьогодні в молодіжному центрі Тернополя організатори флешмобу «Біжи заради тих, хто не може» вручили майже 45 тисяч гривень та подарунки чотирьом учасникам першої хвилі акції. Продовжує співорганізатор забігу Олена Коваль. Перша хвиля проекту «Життя без меж» вона носила назву «Біжи заради тих, хто не може». Це дуже символічна назва, оскільки кошти збирались для діток, які самостійно не ходять. Була сама ідея організувати першу хвилю у вигляді флешмобу. Тобто люди, які можуть ходити, можуть бігати, вони своєю дією засвідчують підтримку цим діткам. Роблять короткий відеозапис, виставляють в себе на Фейсбук із хештегом «Біжи заради тих, хто не може». І разом з тим відмічають свої друзів, таким самим чином вони якби продають їм естафету. Зазначу, флешмоб «Біжи заради тих, хто не може» організували у Тернополі 2 місяці тому, щоб допомогти 4 дітям з інвалідністю. Один з учасників першої хвилі проекту «Життя без меж» – 4-річний Богдан Гусарук. У нього діагноз – глибока недоношеність. На його підтримку один із учасників Олександр Хома 27 вересня на набережні Ставу біжить довільну дистанцію за умовами флешмобу, знімає відео своєї пробіжки, викладає його у соціальні мережі і під постом – позначає своїх друзів з проханням долучитися до акції. Станом на 13-ту годину 8 бригад «Тернопільобленерго» відновили електропостачання у 7 населених пунктах із 21-го, повідомив головний інженер «Тернопільобленерго» Роман Дорош. Зазначу, через негоду без електроенергії ще залишаються 2 населених пункти у Борщівському районі, 4 у Бучацькому, 2 у Заліщицькому. Також без світла у Чортківському районі знаходяться 6 сіл. Про це нам повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту облдержавного адміністрації Анатолій Крук. Ця інформація завершує наш випуск. У студії працювала Марія Котенко. Більше новин дивіться вже о 17:10, а зараз передаю слово київським колегам.